Дністер, що приніс масові підтоплення через літні зливи у 2008-му, вже місяць вільний від льоду, і рівень води у ньому сьогодні вранці назвати високим фахівці ніяк не могли. Вийшла з берегів на Тернопіллі лише одна ріка – Збруч, і лише в одному місці біля села Мислова під Волочиського району. Рівні води по Дністру є спад на 15 сантиметрів, але в нижній, це на Івано-Франківську, знову йде підйом 15 сантиметрів, тому що пішли дощі. Тобто рівень води, ми маємо запас по Дністру ще півтора метра до виходу на заплаву. Це хвиля проходить. Ми на сьогодні ранком зв'язалися майже всіма сільськими головами населених пунктів, які попадають в ту чи іншу зону. Тобто по всіх внутрішніх. Це Золотулипу, Стрипа, Дністер, Збруч була взята інформація. Ріки в межах. Є зараз вихід води на заплаву, це в районі, це Підволочиський район, це Мислова. Але на сьогодні ще навіть на городи вода не дійшла. До вечора дощ навряд чи припиниться, тому вода з Бруча може дійти і до городів. Кількох господарств у Мисловій, не виключають рятувальники. Тривожить їх і ситуація у Жукові та Гіновичах Бережанського району. Там є 5 дворів, відокремлених від Золотої Липи дамбою. Але утворила своєрідна кишеня, каже Василь Майка. І на місці, де лежав сніг, зараз стоїть вода. Йдеться навіть не про городи, а про сіножаті. Однак навчені багаторічним досвідом життя у цій низині, мешканці цих дворів для перестороги вже відвели худобу до сусідів, що живуть вище, розповідає начальник управління з питань надзвичайних ситуацій облдержадміністрації. Василь Майка запевняє, що підтоплень сьогодні вранці на Тернопільщині не було, а ситуація погодинно під контролем і є 100% готовність служб допомагати людям в разі потреби. Зараз 10 година ранку, скарг не надходило. По тому, що є. Люди знають ситуацію, це весняна звичайна ситуація, весняне водопілля, воно контролюється, працюють всі робочі групи. Ми вчора відпрацювали в Бережанському районі, зараз виїжджаємо з першим заступником голови адміністрації Миколою Йосиповичем на Монастирищину, подивимося гідропости і в 15:00 планується в Коробці провести робочу нараду з сільськими головами району. Додатково на Держводгосп ще закупив 6 помп, тобто для своїх меліоративних філій, які розташовані в районах області. Служби Державної служби надзвичайних ситуацій, вони приведені в готовність вже раніше, ще на тому тижні, тобто пожежні машини, помпи, мотопомпи, у всіх районах є райвідділи, і вони знають, це тільки при першій якійсь такій ситуації буде відкачка води або перекачка. Всі гідроспоруди також дивляться, контролюються, вони в нормальному, задовільному стані.